Тепер продовжує спільний проєкт Суспільного Харкова та Дніпра. Я журналіст Українського радіо Харків Роман Кривко. У дніпровській студії моя колега Ілона Шевченко. Вітаю, Ілону, вітаю, шановні слухачі. Вітаю, Романе, Дніпро, вітаю Харків і усіх наших радіослухачів. Серед регіонів, де трапилося найбільше смертельних дорожньо-транспортних пригод, на першому місці Дніпропетровська, на другому – Львівська, на третьому – Харківська області. Про це на виїзному засіданні Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, що проходив у Харкові, в режимі відеоконференції 22 листопада повідомила генпрокурорка Ірина Венедіктова. Які причини аварії, під час яких у Дніпрі та Харкові гинуть в тому числі пішоходи, хто і що має робити, аби кількість ДТП стала нижчою, говоримо у спецпроєкті. У харківській студії начальник сектору прес-служби управління патрульної поліції в області Дмитро Гайдук. Вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю. Також з нами голова громадської організації «Безпечний Харків» Ігор Когут. Вітаю вас. Доброго дня. У студії в Дніпрі з нами Людмила Кополенко, пресс-офіцер патрульної поліції Дніпропетровської області. Після виїзного засідання Комітету Верховної Ради в Харкові сталася низка ДТП, що привернули увагу громадськості. Зокрема, ввечері 25 листопада на окружній дорозі Харкова сталася аварія за участі вантажівки та легкових автівок, серед яких було таксі. Вантажівка внаслідок ДТП впала на таксі, в якому їхала 49-річна жінка з 3-річною онукою. За кермом таксі був 49-річний чоловік. Усі троє загинули. 1 грудня на трасі поблизу зупинки Водяне у Люботині під Харковом автомобіль Hyundai Elantra збив двох людей. За даними поліції, жінки переходили дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Одна з них загинула на місці, інша померла в лікарні. Реагуючи на аварійність у місті, підприємці створили громадську організацію «Безпечний Харків». Представники об'єднання висловлюють готовність профінансувати закупівлю камер фіксації швидкості для Харкова з подальшою компенсацією за рахунок сплачених штрафів. Крім того, 14 юридичних компаній у Харкові гарантували готовність безкоштовно працювати з потерпілими у резонансних справах про ДТП. Також місцеві волонтери безплатно зняли ролик про безпеку руху. Звертаюся до голови громадської організації «Безпечний Харків» Ігоря Когута. Пане Ігорю, от які подальші ініціативи вашої громадської організації? Крім того, що ви назвали щодо соціальних роликів, це буде не єдиний ролик, це буде така серія роликів. Подальшому ми плануємо ще наводити не просто ролики, а як статистику, на яких буде ТВ-екранах будуть фото там жахливих цих ДТП. Наведена статистика, скільки з початку року було загинуло людей в ДТП в Харкові, в Харківській області, та безпосередньо скільки дітей. Для того, щоб водії, побачивши такі зображення, могли зупинитись на там пару секунд і задуматись, замислитись над тим, що може статися від там несумлінного їх виконування їх обов'язків як водіїв. Ми всі знаємо, що автомобіль – це засоби підвищеної безпеки, небезпеки. Чи вже співпрацюєте з потерпілими? Надаєте їм юридичну допомогу? Так. По-перше, ми з колегами, бізнесменами в Харкові об'єдналися після жахливого ДТП, яке сталося на проспекті Гагаріна за участю неповнолітньої особи, яка керувала «Інфініті». В цьому ДТП загинула невинна особа, Ігор Носов. Ми постійно в контакті з родиною загиблого. Нами запропонована, і родина загиблого погодилась з самого початку на юридичний супровід цієї справи в органах досудового слідства та в подальшому супроводження в судових засіданнях. А інші потерпілі за іншими справами вже почали до вас звертатися? Так. Дуже багато зараз звертаються людей. Ми для себе... Тобто зреагували люди, я так розумію, знають про вас вже, так? Так, зреагували. Але давайте ми розставимо на цьому питанні акценти. Ми не можемо допомогти в всіх питаннях, в всіх ДТП, які відбуваються в місті. Ми для себе прийняли рішення, що ми будемо втручатися в ті питання, де винна особа, винна сторона намагається будь-яким чином за рахунок своїх владних повноважень або знайомств, за рахунок знайомств з суддями,
там прокурорами, слідством, експертами уникнути відповідальності. Тобто ми перший такий як лозунг, який ми маємо, це те, що всі рівні перед законом і всі мають однаково відповідати перед законом, хто б не був з якої сторони. Згідно з вашою ініціативою, ви захищатимете не лише пішоходів, водіїв, а й поліцейських, які постраждали, наприклад, від булінгу, тобто якихось образливих висловів або цькувань, так, з боку водіїв. Так це? Да, дійсно так. І вже перший приклад є на тому тижні. Один горе-блогер з Дніпра приїхав в місто Харків. Я так розумію, що це була спланована акція разом спільно з харківськими блогерами. Вони їздили по місту, провокували поліцію, робили порушення, і в якийсь час, коли зупинили патрульні цього блогера, під'їхали решта харківських блогерів і почали такий дійсно булінг, де дніпровський блогер собі дозволив плюнути в поліцейського. І ми вважаємо, що це можна робити, це не можна робити взагалі ніде, але в Харкові ми точно такого не хочемо, не допустимо. От я хочу запитати начальника сектору прес-служби управління патрульної поліції в Харківській області Дмитра Гайдука. Наскільки ви відчуваєте потребу в такій допомозі? Ваші колеги? Загалом, хочеться сказати, що патрульний поліцейський як особа, яка несе 24/7 службу по захисту громадського порядку, також потребує захисту захисту в законному порядку і своїх законних інтересів, честі та гідності. Але ж ви розумієте, знаходять шпаринки в законах люди, так? От що, що буде, так, якщо там плюне, наприклад, і він користується цим і провокує, то, можливо, дійсно потрібна така юридична допомога людей досвідчених? Я погоджуюсь з тим, що такі ситуації не потрібно допускати в суспільстві, і на них повинна бути адекватна і жорстка реакція з боку правоохоронних органів, з боку судів. От за даними місцевих поліцейських, динаміка зменшення ДТП в регіоні більш активна, ніж у середньому по Україні. Це я, вважаючи на ту статистику, яку навів на початку за смертельними випадками, наслідками, так, внаслідок ДТП. Тож от наскільки, на вашу думку, загрозлива ситуація на дорогах Харківщини, вона справді є кричущою? Чи була такою раніше? А суспільний резонанс викликаний завдяки соціальним мережам та телеграм-каналам? Перш за все, я хочу сказати про те, що ми завжди хочемо йти до того, аби травмування та смертність на дорозі вона зменшувалась до нульового показника. З приводу ситуації в Харківській області, в розрізі 5 останніх років можу сказати, що за перших 10 місяців 2021 року і в порівнянні з аналогічними періодами минулих років спостерігається найменша кількість загиблих та травмованих за ці роки. Також порівнянні з минулим роком на 17, понад на 17% зменшилась кількість дорожньо-транспортних пригод з травмованими або загиблими. Я не говорю про те, що взагалі немає там якоїсь там проблеми з дорожнім травматизмом, але все-таки ситуація в порівнянні з минулим роком вона покращилась. Що хочеться сказати, як основною причиною, яка виступає в дорожньо-транспортних пригодах з травмованими або загиблими. Аналізуючи ці всі дорожньо-транспортні пригоди, ту інформацію, яка в нас є, ми встановили, що одною з основних причин є перевищення допустимої швидкості руху. Саме це є причиною дорожньо-транспортних пригод з травмованими або загиблими особами. І управління патрульної поліції в Харківській області було проведено ряд заходів з приводу
боротьби з цим негативним явищем, а саме... Будемо, так, будемо про це говорити пізніше. Ага. Я передаю слово своїй колезі Ілоні Шевченко. Ілона, от чи обговорюють у Дніпрі харківські аварії? Наскільки ситуація на дорогах схожа і у вашому місті? У нас у студії Людмила Кополенко, пресофіцер патрульної поліції Дніпропетровської області. Думаю, пані Людмила найкомпетентніше зможе прокоментувати ситуацію на дорогах, а потім поговоримо про те і спробуємо трохи реабілітувати дніпрян і поговоримо про стосунки між Дніпром і Харковом. Прошу, пані Людмила. Усім доброго дня, приєднуюсь до вашої розмови. Хочу зазначити, що ситуація у Дніпрі... не набагато різниця, ніж у Харкові. І я погоджуюсь зі своїм колегою Дмитром, який розповів нам про те, що причиною, основною причиною за ДТП із загиблими або травмованими – це є перевищення швидкості на наших дорогах. Загалом, за оці 11 місяців, що у нас є, це є у нас невелике збільшення ДТП по території обслуговування управління патрульної поліції в Дніпропетровській області. Хочу сказати, у мене цифри – це не просто по області, це територія обслуговування два найбільших міста – це Кривий Ріг і Дніпро, і ділянки прилеглих трас. Так от, загалом ДТП у нас сталося за ці 11 місяців 13 514. Але є добра новина, вона в тому, що ДТП із травмованими і загиблими у нас зменшується. Так, наприклад, за цей період з початку року зменшилось ДТП з постраждалими на 10%, а ДТП із загиблими зменшилось на майже 12%. Цифри говорять про те, що загинуло у нас 242 особи за цей період. В минулому році було 274. Тобто бачимо, що є якась динаміка позитивна. Не лише у нас кажуть, що все погано, багато таких аварій. Дійсно, є дуже резонансні аварії, і вони загалом, от як, наприклад, остання аварія в Чернігівській області, всі ми, патрульна служба, вона робить певні висновки, певні приймає рішення, аби не було таких випадків, і аналізуємо от такі ситуації. Що ж до того, як дніпряни, чи стежать дніпряни за подіями у Харкові, я маю сказати, що стежать, і не тільки за ситуацією на дорозі, тому що дніпряни на загал, люблять відвідувати Харків, особливо такі коротенькі туристичні поїздки на вихідні. Вчора і сьогодні промоніторила місцеві групи на Фейсбуці. Зрозуміло, що вчора відбулася трагедія у Чернігівській області, переважно увага прикута до цього. Тим не менше, буквально вчора у групі Urban Dnipro Community піднімалося питання, обговорювали стандарти містобудування у Харкові і у Дніпрі. Розгорілася гаряча дискусія, взагалі дуже часто протиставляють тут місцеві мешканці по благоустрою Дніпро і Харків. Тож, для того, щоб охарактеризувати саме безпекову інфраструктуру Дніпра, ми попросили дати коментар голову президії неприбуткової організації «Громадський контроль» Дениса Сєліна. Зараз можемо послухати пряму мову. Коли ми кажемо про безпеку, є європейські норми, які змушують водіїв і інших учасників руху дотримуватись правил. Певні зрушення останні 3 роки в Дніпрі є, коли є окремі роздільні блоки між зустрічними рухами, але аспекти, як в Європі, щоб люди розуміли, як рухатися, це не зроблено, тому що певні знаки в нас за деревами знаходяться, світлофори не врегульовані і так далі. Вірогідність, що в Дніпрі будуть порушення, досить великі, тому що навіть ті стовпчики, які в нас встановлюються начебто для захисту пішоходів, ми бачимо останні там 3 роки, що автівки спокійно їх зносять, виїжджають на зупинки і так далі. Тому, якщо ми кажемо про десятибальну рівень оцінки, то десь 3-4 бали по безпеці в Дніпрі можна дати. Все інше, на жаль, досі не зроблено або робиться досить повільно. Я можу порівняти Дніпро і Івано-Франківськ, наприклад. В Івано-Франківську там значно з цим краще.
або ситуація з певними ділянками Львова. Там значно цим краще. В Харкові, якщо ми кажемо про зручність для водіїв, то Харків зручніший зроблений. У нас виникають затори, люди поспішають і виникають аварійні ситуації. Скажімо так, Дніпро програє Харкові разу в півтора. Тому що, наприклад, два тижні тому від пасажу до театру «Гору Балету» я їхав 25 хвилин на автівці. 25 хвилин, 4 квартали. Ну, і це був не година пік, це було біля 4 години дня. Це вказує, що яка в нас інфраструктура, і відповідно, коли в нас виникає затор, люди починають гнати і намагатися, порушуючи правила, це змінити. Тобто це недолугість влади, скажімо так. Це була позиція голови президії неприбуткової організації «Громадський контроль» Дениса Сєліна. Він вважає, що у Харкові подбали краще про безпеку організації, про безпечну організацію міського простору. А що, пані людина, якщо ви не хочете прокоментувати, то передаємо слово Харкову. Ну, зі свого боку, скажу, що патрульна поліція, відділ безпеки дорожнього руху, от він займається організацією, дослухається до пропозицій мешканців Дніпра, якщо вони звертаються з такими, але основне тут в чому? В тому, що спочатку мешканці повинні подавати запити, свої пропозиції по організації дорожнього руху насамперед міській владі, органам місцевого самоврядування. І от вони потім нам надсилають запити, ми їх обробляємо, з'ясуємо, що можливо зробити, що неможливо зробити. Ну, в будь-якому разі ми виносимо свої, робимо певні висновки і надаємо відповіді. Що стосується розміток, дорожніх знаків, які закривають дерева, це, звичайно, над цим працюємо і постійно наші інспектори роблять приписи тим, хто утримує вуличну шляхову мережу і накладає адміністративні штрафи у разі невиконання, усунення цих недоліків. Романе. Так, знову Харків. Я журналіст Роман Кривко. Шановні слухачі, нагадую, звучить спільний проєкт Суспільного Харкова та Дніпра. Говоримо про безпеку руху. І от представник громадськості з Дніпра говорив про безпечність Харкова, нібито заторів поменше. А з іншого боку, тут в Харкові дискусія, що у нас дороги дозволяють розігнатися, і міський голова говорив, що іноді причинами аварії стають хороші дороги, так, якщо недослівно цитувати. І я звертаюся до голови громадської організації «Безпечний Харків» Ігоря Когута. От в контексті розмови про інфраструктуру учора ви зустрічалися разом з вашими колегами по громадській організації, з міським головою, і обговорювали співпрацю, так? Про що йшлося і до чого домовилися? По-перше, дуже приємно, що ініціатива була за міським головою. Вчора відбулася зустріч, і ми проговорювали, це була дискусія, проговорювали питання поліпшення, покращення інфраструктури в місті. І одним з питань було те, що треба підсвітлювати всі пішохідні переходи, треба брати найкращий досвід, який є у світі, і втілювати його в нашому місті. Тобто всі ми багато їздимо за кордон, можемо бачити, тобто домовились, що найкращі практики, якими ми зустрічаємося, ми будемо ділитися. Також були присутні заступники мера на цій нараді. Питання фінансування проговорювалося за кошти міського бюджету, чи, можливо, інші кошти виділятимуться? Дивіться, в міських бюджетах є достатньо коштів. Дійсно, да, є першочергові завдання, там другорядні завдання. Але коли ціною цього питання стають людське життя, то я думаю, що ці питання виходять на першу чергу. І перше, що проговорено, якщо ви бачили вже в Харкові, у нас в місті, майже на всіх переходах пішохідних біля навчальних закладів встановлені вже такі пластикові фігурки дітей, які нібито переходять дорогу. Це такий дуже добрий превентивний захід щодо зменшення швидкості
біля навчальних закладів. По-друге, ми вчора проговорювали державні стандарти, норми ДБН щодо трошки, якщо на магістральних трасах на міжміських неможливо робити перепад висот, то в місті можливо робити на пішохідних переходах там або на перехрестях трошки перепади висот для того, щоб на кшталт лежачих поліцейських, для того, щоб водії зменшували швидкість. Наступне питання, яке дуже там часто зараз наголошується, це щодо камер фіксації порушень. В Харкові точно ми знаємо, що треба 68 місць, в яких можна розігнатися до дуже великої швидкості. На сьогоднішній день 11 камер встановлено в місті, 10 за рахунок державного бюджету і 1 за міський бюджет. Нами на цій нараді, яка була виїзне засідання профільного комітету Верховної Ради, було наголошено паном Геращенко, що бюджети закладено десь там на 24-й рік встановлення додаткових камер, до 24-го року встановити камери. Але я наведу цифри. 11 камер, які були встановлені в Харкові, за 2,5 місяці було зафіксовано 104 тисячі порушень. Виписано штрафів на 38 мільйонів гривень. Сплачено з цих виписаних штрафів 18 мільйонів гривень. Тобто в бюджет потрапило 18 мільйонів гривень. Кожна камера коштує 880 тисяч гривень з встановленням. Тобто 11 камер, 800 тисяч гривень. 11 камер – це 8 мільйонів 800 тисяч гривень було витрачено на їх встановлення. І за 2,5 місяці було зібрано 18 мільйонів гривень. Тобто більше 100% дохідність держава отримала за 2,5 місяці. У нас виникає питання, чому ми маємо чекати встановлення цих камер у 23-му, 24-му році? Чи скільки вони окупляться раніше набагато? Ми запропонували, сказали, всім цим поважним людям, сказали, дивіться, ми можемо за тиждень зібрати на решту 57 камер, це біля там 2 мільйонів доларів. Ми за тиждень зберемо ці гроші, ще місяць нам треба буде, щоб їх встановити. Є в державі, є законодавство щодо державного приватного партнерства. Давайте ми укладемо з вами угоду, ми за свій кошт встановимо ці камери. Нам нічого не треба, ми не збираємося на цьому заробляти, нам є за що жити і на чому заробляти. Ми хочемо лише повернути свої інвестиції і хочемо, щоб ці камери були встановлені вже. І якщо коротко, яка відповідь була від влади? Дивіться, міський бюджет готовий повністю профінансувати самостійно все це, але зараз штрафи всі від цих порушень поступають в державний бюджет. Зараз, якщо буде змінено законодавство і буде розподіл штрафів між міським бюджетом і державним бюджетом, міський бюджет готовий самостійно профінансувати. Тобто все зводиться знову таки до зміни до законодавства, так, до народних депутатів, так, які мають це вирішити. Так. Пані Ілоно, вам слово. Так, дякую, Романе. Ми можемо почути позицію міської влади з вуст головного спеціаліста відділу забезпечення міського голови та його заступників Дніпровської міської ради Антона Андрієнка. Ми зв'язалися з ним телефоном, будь ласка, пряма мова. За останні 5-6 років інфраструктура міста однозначно стає безпечнішою одразу в декількох напрямках. Тут можна розділити сміливо і на, скажімо так, огородження, і на світлофорні об'єкти, і на асфальтне покриття. Дуже багато факторів. Якщо мова йде про світлофорні об'єкти, то починаючи з 16-го року ми почали додавати освітлення на пішохідних переходах, навіть на ненерегульованих. Додатково Дніпро перший в Україні почав дублювати сигнали світлофора LED-стрічкою. Для того, аби водіям на більшу відстань було видно, який зараз сигнал світлофору. Плюс вже декілька років ми в місті монтуємо колесовідбійний брус європейського зразка, точно такий, який використовується в Німеччині.
та в інших провідних європейських країнах, який показує найбільшу кількість балів на краш-тестах, і він уже дуже часто показує себе з кращої сторони. Патрульна поліція неодноразово в своїх інтерв'ю підкреслювала, що облаштування колесовідбійного брусу, наприклад, на набережній Заводській, врятувало вже десятки життів від лобового зіткнення, коли на дуже крутому повороті машини під час ДТП вилітали б на зустрічну смугу, а це серйозна загроза для життя. Тож в цьому напрямку ми продовжуємо працювати на основних магістралях, де багато полос, ми монтуємо колесовідбійний брус. Також по місту монтується огорожа тротуару від проїзної частини. Якщо пам'ятаєте, декілька місяців тому була ДТП, коли одна машина значно перевищувала швидкість, а інша розверталася на неправильний знак світлофору. Був виліт в сторону тротуару, і ніхто не постраждав. Це додаткова безпека для пішоходів в першу чергу. Ясна річ, що які б не були заходи направлені на безпеку дорожнього руху, вони не можуть гарантувати захисту для водіїв, які порушують правила дорожнього руху від якихось зіткнень на дорогах, але вони направлені на те, аби люди, які не винні в даній ситуації, не постраждали. Це стосується і пішоходів, і водіїв, які їдуть, якщо мова йде про виліт на зустрічну смугу. Якщо порівнювати Дніпро зараз і Дніпро 5-6 років тому, це вже такі дві великі різниці. Плани на найближчі роки – це продовжувати монтувати колесовідбійний брус і пішохідні огородження. Це однозначно стоїть така задача перед профільним департаментом та комунальним підприємством. А якщо мова йде про решту інфраструктури, то це, до прикладу, може бути і встановлення нових світлофорних об'єктів, які в місті з'являються як за зверненнями містян, так і за пропозиціями патрульної поліції відділу безпеки дорожнього руху. Кожного року в місті відбудується десь там 2-3 таких об'єкти, вони дуже коштовні, але це такі, знаєте, вивірені місця, де поліція повністю підтримує влаштування таких світлофорних об'єктів. Якщо мова йде про співпрацю, то, звичайно, патрульні екіпажі, навіть коли курсують містом і бачать якісь моменти, де або не вистачає знаку, або вже затерлася розмітка на дорожньому покритті, або є якісь ями на дорогах, вони передають це приписами до профільних структур, і на ці речі швидко реагують. Плюс до того ж, будь-яка розмітка, будь-які знаки обов'язково погоджуються з патрульною поліцією. Це був Антон Андрієнко, головний спеціаліст відділу забезпечення міського голови та його заступників. А зараз пані Людмила Купаленко, пресофіцер патрульної поліції Дніпропетровської області, вона у нас у студії в Дніпрі, прокоментує, ну, власне, позицію міської ради, як відбувається співпраця і як працює наша патрульна поліція на попередження дорожньо-транспортних пригод. Ну, попередній спікер все правильно зазначив, я з ним погоджуюсь, але от в контексті безпеки, організації безпеки дорожнього руху дуже важливо розуміти про те, що, як ми вже називали, у нас одним із чинників, який викликає серйозні ДТП, резонансні і загиблими, це є перевищення безпечної швидкості руху. Наприклад, у нас це 47, понад 47% від усіх ДТП із постраждалими. 899 таких автопригод було з початку року. І тому, ви знаєте, є така нагальна потреба встановлення в місті нашому камер автоматичної фото- та відеофіксації. Оскільки патрульні зараз вони фіксують перевищення швидкості лише приладами вимірювання швидкості трукам. Але є певні інструкції щодо їхнього використання. Наприклад, не можна їх використовувати у дощову погоду за мінусової температури, не можна використовувати їх у темну пору доби. Камери автоматичної фото- та відеофіксації всі ці питання вирішують. Тобто управління патрульної поліції докладає всіх зусиль і рекомендує органам місцевого самоврядування все ж таки вирішити це питання, оскільки воно дуже актуально і для нашого міста. Є певні ділянки доріг,
у нас, наприклад, набережна Заводська, Малиновська, де водії порушують швидкісний режим. Це стається дуже часто, к щастю. Добре, що цього року у нас не було таких значних резонансних ДТП, але все ж таки, ну, з цього приводу, але все ж таки ми наголошуємо на необхідності ось вирішення такого питання. Що ж, передаємо слово Харкову, Романе. Продовжуємо розмову в харківській студії. Звертаюся до начальника сектору прес-служби управління патрульної поліції в області Дмитра Гайдука. Пане Дмитре, що наразі робиться патрульною поліцією для безпеки руху і чого вам не вистачає? Перш за все, як я зазначив, що і зазначила колега з Дніпра, що в них дуже схожа ситуація, що основною причиною ДТП з травмованими або загиблими це є перевищення допустимої швидкості руху. І ну, на території міста ми знаємо, що вже є встановлено 11 камер, на території області 10 камер. Місця встановлення камер були вибрані не просто так, це був проведений комплексний аналіз аварійно-небезпечних ділянок, і вони були ці рекомендації передані як до міської влади, так і до Міністерства внутрішніх справ для того, щоб розглянути питання. Ну, а як ви, як фахівець, вважаєте, їх потрібно більше, то Харкову? І не тільки, мабуть, Харкову, так? Ну, я вважаю так, що збільшення контролю – це є однією з умов, це навіть і одна з запропонованих ініціатив, там, які проголошувалися на тому ж комітеті Верховної Ради, про який ви згадували, і це є просто необхідність для такого великого міста, як Харків. Ну, 11 камер на місто – це просто такий малий показник. З приводу виміру трукам, у нас також обсяг вимірюваних ділянок, він не зменшується, він навіть збільшився, тобто був також проведений аналіз і додались ділянки для виміру приладом трукам, для того, аби впливати на швидкісний режим в тих місцях, де неможливо або встановлення камер автоматичної фіксації, або де проходить, ну, де аварійність трапляється в залежності від часу доби. Тобто в часи пік, де патрульні поліцейські зможуть фізично впливати на швидкісний режим. Пане Ігорю, от підбиваючи підсумки, наскільки ви задоволені тими рішеннями, які були ухвалені на засіданні виїзного комітету депутатами за участі, точніше, депутатів. Так, от було певні висновки, певні пропозиції змін до закону. В цілому, ваша позиція, наскільки там все було достатньо ухвалено? Я трошки скептично відношусь до цієї наради, тому що дуже багато було промов, а хотілося б більш конкретних дій. І я вважаю, що то, що ви сказали, зараз наголошувалось прокурором обласним щодо дійсно існуючої проблеми щодо відібрання біоматеріалів, ця проблема дійсно існує. І ми, коли створювали громадську організацію, і створювали саме після цих жахливих останніх ДТП в Харкові, ми для себе прийняли рішення, що ми будемо створювати такий суспільний запит до влади, до поліції, до депутатів. І з допомогою засобів масової інформації максимально підштовхувати владу до уже певних дій. Ми не просимо грошей в бюджет і самі не будемо давати, але ми будемо підштовхувати до певних дій, і ми будемо ініціювати дійсно там деякі зміни, які ми можемо самі зробити. Наприклад, ми вчора домовились, що в школах Харкова відновляться уроки по безпеці руху, де поліція буде проводити такі уроки, як колись було в давні часи. Далі патрульна поліція. Далі ми запропонували, попросили мера нам допомагати в питанні просування ведення, щоб діти носили світловідбивні жилети, як це робиться в Європі. Бо в Європі, якщо дітей збирається більше трьох, вони не можуть йти не в цих жилетах. Тому ми маємо взагалі вже правила якісь в суспільстві відпрацювати, щоб
ті ж батьки, коли відправляють дитину в школу чи в садочок, вони вже бачили, чи дитина взяла з собою в рюкзак, поклала цей жилет. Я дякую вам за розмову. Я дякую колезі та спікерам в Дніпровській студії. Шановні друзі, ви слухали спецпроект суспільних радіостудій Харкова та Дніпра. Учасниця в Дніпрі – пресофіцер патрульної поліції Дніпропетровської області Людмила Купиленко. Учасники програми в Харківській студії – голова громадської організації «Безпечний Харків» Ігор Когут та начальник сектору прес-служби управління патрульної поліції в Харківській області Дмитро Гайдук. Також для вас працювали журналісти Роман Кривко та Ілона Шевченко. Дякуємо за увагу.